Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники. Я вже давненько нічого не записував, а зараз з'явився час, з'явився настрій. Я так подумав, що потрібно якесь відео зробити для мого каналу, для того, щоб і канал не загнувся. І, знаєте, навіть деякі кацапські боти вже почали писати, що за мною щось трапилося. Так от, щоб вони не дочекалися, і щоб в них ще припікло пуканів, то я вирішив засняти таке відео. Отже, нещодавно у соцсетях, була якась розмова про сухпаї, які видають у Збройних силах України. Обговорювались стандартні сухпаї ЗСУ, але на них я обзор зараз робити не буду. Додатково до них ще, як вже зрозуміли, нам видають сухпаї інших країн. І один із найкращих сухпаїв, який мені доводилось куштувати, які нам видавали на вихід, це шведський сухпай. Я, якщо чесно, я не знаю, наскільки він армійський. Там написано outdoor, але він дуже класний і дуже підходить для армійських умов. Отже, сьогодні на обзорі отакий от шведський сухпай. Це меню номер 6. Ну, як ви вже розумієте, є ще інше меню від 1 до мінімум до 6, тобто мінімум ще 5. Вони трохи різняться зі своїм складом, що туди входить, які другі блюда. Але в мене в наявності зараз 6-й. Третій ми вже розпаковували, колись з'їли. От. Так от. Ну, по-перше, прозора упаковка. Ви можете передивитися, навіть якщо ви не розумієте, що тут написано англійською, який тут склад, ви можете просто його своїми очами побачити через прозору плівочку, через цей пакет, що там в ньому є. Далі, на упаковці написано, бачите, є отакий знак, щось тут написано, якщо щось немає, коли переводити, хтось не розуміє. Тут написано look, smell, test. Тобто, подивись, понюхай, а потім куштуй. І попередження, застереження таке, що там, мовляв, може строк придатності вийти або ще щось. І зразу така рекомендація, бачите, зразу великим на жовтому написано, що спочатку подивись на дату виготовлення, потім відкрий, понюхай, а вже потім їж. Що би, значить, мабуть, уникнути харчового отруєння. Далі, я його розкрию. Але зараз трохи пізніше, трохи згодом. До кожного такого сухпая йде, але окремо, отакі розігрівайки. Це пакет із хімічним розігрівачем. Там їх, здається, 3 штуки. Інструкція, в принципі, вся понятна, і текстова, і в малюнках. Тобто набирається вода, кидається хімічна розігрівайка і кладеться туди пакет з їжею. Ну, наприклад, отакий от пакет. Розігрівається дуже швидко. На морозі ми розігрівали, він закипає там, за лічені хвилини. Я не зацікав, яка там час. Написано чекати 10-15 хвилин. Ну, але воно розігрівається і швидше. Отже, починаємо розпаковку. Відкривається пакет легко, навіть якщо у вас немає ножа або ще чогось. Можна його відкрити, одірвавши зайве, так би мовити. Далі відкриваємо, як воно називається, там зіп чи що. Його можна буде знову запакувати. І починаємо доставати, що тут є. Ну, є отакий пакетик прозорий. Для різних нужд, можливо, для сміття, можливо, ще щось. Є отака офігітельна, міцна пластмасова ложка-віделка. Дуже корисна, зручна. Вибачте, дуже зручна в користуванні. Обмовка така. Ну і далі погнали. Chicken coconut potato. Коротше, якась картопля із курятиною і коконат, виходить, з цим, господи, з кокосом, мабуть так. В інших меню є ще отака от паста болоньєза, там макарони, офігенні крупні такі макарони, десь
отакого розміру, як фаланга великого пальця. Також з м'ясом, з тефтельками. Все дуже їстівне, дуже смачне. І 400 грам цього вистачає отак от, щоб наїстися, навіть якщо ви дуже-дуже голодні. До речі, на всіх цих меню, на всіх меню однакова кількість калорій. 4600 кілокалорій. Далі погнали. Що в нас є? Є розчина локшина, типу мівіни. Вода заливається прямо в цей пакетик. Нагрів гарячої води. Ну, звісно, якщо ви користуєтесь, нагріваєте воду ось в цьому хімічними розігрівайками, то використовувати її, звісно, не можна. Потрібно нагрівати окремо. Можливо, для цього і є оця целофаночка. Тут можна нагріти води за допомогою розігрівайки і влити її потім в цю локшину. Шоколадні гранули. Ну, це щось на кшталт, я так розумію, какао щось заварювати. От, можна хрумкати, мабуть, і так. Ну, розкривати я не буду, тому що нам їх ще з собою брати на виходи, на що портити. У нас і так є що попити, поїсти. Так що іншим разом. Це ізотоніки. Напій, який можна засипати просто у пляшку з водою, з холодною водою, з прохолодною водою. Добре ретельно розмішати, і це у вас буде тонізуючий напій. Ми висипали тут, ну, здається, на полтора літри його вистачало. А, ну тут написано 500 мл води. Ну, в принципі, нормально. Може це і не з цього на полтора літра. Коротше, далі. Знову ізотонік. Якась пудра, порошок. Ізотонік drinking powder. Тобто, ізотонічний якийсь порошок. Розчинний. А. Sunflower seeds. Це вже насіння соняшника, але воно вже полускане. І тут герметична упаковка. Вакуум упаковка. От. Я таки їв дуже класно, смачно. До речі, в цьому пакеті, в цьому сухпаю є одна загадка. Я про неї розкажу потім. Ось. Макарони із тефтельками. Дуже смачна штука, класна. Картоплю я, ми ще й перебирали. Картоплю я не їв, я їв в основному от ці макарони. Офігенна штука, вона така гостренька, але в міру ізжогів, ну, печії від неї в мене не було. Так, поїхали. Гранула фрут, мікс снек. Це, значить, типу цукатів, сушоні, фруктові шматочки різних фруктів, там міксоване, можна їсти так, ну, а можна, звісно, заварити як компотик, якщо є можливість. Далі, ну, звісно, кава розчинна, це, здається, не всі пакетики, я подивлюсь, можливо, там ще є кава розчинна. До кави різні печенюхи, оце щось типу галет, але на відміну від наших ЗСУшних галет, це дійсно смачне таке печенька, можна їсти. Є типу пастіла, от, теж класна штука, смачна. Є батончики, карамель флавер, ну, коротше, типу батончик з карамелью, тут щось типу вафельки. І енергетичний батончик, теж нормальний, їсти можна його. Далі є така дуже смачна, класна, типу шоколадної пасти, горіхова. Можна намазувати на печінки. Тепер ще печенье таке, це печиво. Ну, щось типу бісквіта. Можна намазувати отою пастою, можна просто так вживати. Дуже класно. Ще одна кава, як я казав. Три штуки жувальних гумок. Тобто, якщо в нас тут три страви виходить, перше, друге, тобто сніданок, обід і вечеря, то є три пакетика жувальної гумки по дві
пластин, по дві штучки в кожному. Зубочистки, серветки звичайні паперові, серветки вологі, також три штуки, тобто на кожен, ну, кожен раз, як ви будете їсти. От. І є одна велика загадка в цьому пакеті. Для мене це просто загадка, як сюди у шведський сухпай потрапили дві карамельки Рошен. Ну, це взагалі бомба. Коротше, Петя і тут свого п'ятака вмахнув. От такий, значить, у нас сухпайок. В інших, от якщо інше меню, там може бути замість, наприклад, такого печива, отаке печиво шоколадне, також прикольно, смачне, паста болоньєз, ну, тобто замість одного блюда якесь інше, але по кількості і по калорійності воно все таке от однаково. І знаєте, як ми чули з перехватів кацапських переговорів, коли були ще на Запоріжжі, ні, це вже було під Авдіївкою, да, ми перехопили їхні розмови. Вони були там, кацапи, босі, голодні, вони ломилися там в одне селище і казали, що їм треба жрати. І їхній командир сказав, от візьмете селище, там, коротше, каже, у хохлов, там є багато натовських сухпайов, каже, отам ми пожрем. Так що, ну, навряд чи вони там пожрали цих натовських сухпайов, накормили їх лише натівською вибухівкою і снарядами. На цьому в мене все. Бажаю всім міцного здоров'я. До нових зустрічей!